давайте відкриємо наші Біблії на книзі Еклезіаста в 12 розділі. Дванадцятий розділ з першого вірша. Пам'ятай в днях юнацтва свого про свого Творця, аж поки не прийдуть злі дні і не наступлять літа, про які говорити ти будеш, для мене вони неприємні. Аж поки не стемніє сонце, і світло, і місяць, і зорі, і не вернуться хмари гості за дощем, у день, коли затремтять ті, хто дім стереже, і зігнуться мужі, і спинять роботу свою млинарі, бо їх стане мало, і потемніють ті, хто в віко взирає, і двері подвійні на вулицю замкнені будуть, як зменшиться гуркіт млина, і голос пташини замовкне, і затихнуть всі дочки співучі, і будуть боятися високого місця, і жахи в дорозі їм будуть, і мигдаль зацвіте, і обтяжіє кобилка, і загине бажання, бо людина відходить до вічного дому свого. А по вулиці будуть ходити довкола голосильники, аж поки не повернеться, не порветься срібний шнурок, і не зломиться кругла посудина з золота, і при джерелі не розіб'ється глек, і не зламається коло, і не руне в криницю, і вернеться в порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Наймарніша марнота, сказав проповідник, марнота. Усе, дякуємо тобі, Боже, за слово Твоє, дякуємо тобі за присутність Твою в житті нашому, дякуємо тобі за покров Твій, яким Ти огортаєш і захищаєш кожного, хто вдається до Тебе, Господь. Ми славимо Тебе, говори до нас зараз, молимося в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, амінь. Прошу сідати. Гутен морген, з Німеччини, бонджорно, я думав, цікаво, як це сім'я Петрових поширилася на всю Європу, на всю колишню Римську імперію. Раді вас бачити теж. Юрій Іванович є з нами сьогодні, слава Богу. І це місце з Еклезіаста, яке я прочитав, цікаво, автор, який говорить перед тим, так от дуже важливу річ, як любити життя, як насолоджуватись життям, як тішитись життям. В кінці описує, по суті, такий процес повільного вмирання людини. І говорить про те, що сонце стемніє, і світло, і зорі. І такими метафорично, алегоричними словами описує день, коли затремтять ті, хто дім стереже. Я завжди, як читав це місце, не розумів, про кого йде мова. Да? Ні, це інше. Пастор Олеслав мені підказує, але ті, хто дім стережать, є руки. Руки, які захищають дім тіла. Потім зігнуться мужні, це мається на увазі ноги, зігнуться і вже будуть ходити слабо. Спинять роботу свою млинарі. І тут іде мова про зуби. Так, тоді протезів не було. Тому і спинять роботу свою млинарі, бо їх стане мало. В кого не зменшується? І потемніють ті, хто в вікно взирає. Це очі. Це процес. Потемніють ті, хто в вікно взирає. І двері подвійні на вулицю замкнені будуть. Це може бути рот і все решта. І зменшиться гуркіт млина, і голос пташини замовкне, і затихнуть всі дочки співучі, це втрата слуху. І будуть боятися високого місця і жахи в дорозі. Це коли людина боїться вийти з дому і назад не вернутися. І мигдаль зацвіте і обтяжіє кобилка. Це такі метафоричні. Ця кобилка, євреї вживали її для збудження такого
Всі дорослі тут. Потягу, да? Своєрідна сьогоднішня VR. Але вона вже не потрібна, написано, бо бажання зникне. І людина відходить до вічного дому свого. І по вулиці будуть ходити довкола голосильники. Аж поки не порветься срібний шнурок. Євреї носили ті срібні шнурки. І на золотому намисті носили посудину, де було світло, і глек розіб'ється, і не зламається коло, і не руне в криницю, і вернеться порох в землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Наймарніша марнота, сказав проповідник Осеї. Це цікаве є місце. Я про нього думав вчора і позавчора. І воно якось не давало мені спокій. Думаю, багато з вас знає, що відійшов у вічність наш брат, пастор, це фактично один з таких перших служителів, якого ми втратили. І цікаво, пастор Саша з Одеси. І такий був він такий цікавий, такий веселий брат. І завжди, хто пам'ятає його, як він приїжджав до Львова, або хто їздив з нами в Одесу чи на конференції, завжди був такий повним життя, повним такого оптимізму, радості. Ті всі роки, крім двох останніх років, коли його хвороба, по суті, стала дуже сильно прогресувати. І така ми позавчора зібралися, їздили на похорони, пастор Рома їздив, Юра, і Володя Романюк зі Львова, і Грент, що там лишився, і багато людей приїхало. І насправді похорони були дуже класні похорони. Я люблю такі євангелізаційні похорони, де зібралася родина, і зібралися друзі, і зібралися багато знайомих, сусідів, і виходили хлопці, навіть які з ним росли разом, такі цікаві особистості, і ті, хто сиділи з ним разом в тюрмі колишні, і теж про нього свідчили. І цікаво, я думав про нього, що насправді його життя могло обірватися вже раніше. Я пам'ятаю його, коли він перше прийшов в церкву, це була Одеса, десь, я не знаю, 90-ті якісь роки. Та ми поїхали туди відвідати пастора Романа, і був ще тоді пастор Ярик там, і Саша тільки звільнився. Він прийшов, і худий, без зубів, і в піжаку, і він так якось не знав, що до кінця відбувається, але коли він почав приймати оце Боже Слово, Божу любов, дійсно Бог дав йому оце життя, оці 15 чи скільки років він прожив після цього, як бонус. А й кажуть ті, хто з ним ще встиг поговорити перед смертю, що він каже, я відчуваю, що я мало зробив. Я кажу, я мало зробив, я би хотів більше, а хотілося більше. І цікаво, і він зробив багато. Насправді, Бог відкупив його життя. Бог дав йому це відкуплення в його житті, яке сталося після марнотних років в наркотиках, в якомусь товаристві незрозумілому. І воно пройшло, але є наслідок, да? Наслідок все рівно тягнеться, і та хвороба, якою він мав, вона десь почала прогресувати більше і більше. І 41 чи 42 роки, досить молодий хлопець, відійшов у вічність. Але і ми до кінця не розуміємо, чому, і як, і всі господні стежки, і всі господні шляхи до кінця не є зрозумілими, але ясно одне. Порох відійшов в порох, звідки був взятий. І дух відійшов туди, де він був прийнятий в своєму Бозі. Еклезіаст називає все життя людське марнотою. Да? Він в кінці каже, марнота все. Все марнота. Все суєта. Суєта суєт. І молодість, і старший вік, і дитинство раннє, і все. Але кінець свого звернення він каже, пам'ятай Бога. Роби добро, шануй Бога і тішся в ньому, і тішся життям, яке Господь тобі дає. В дійсності, тішитися цим життям без Бога неможливо. Тішитися, розуміти, що мати життя, і це такий цінний дар, який
Бог насправді нам дав. Ми можемо прожити наше життя по-різному, можемо прожити його тільки для себе, можемо прожити його тільки думаючи про щось, не думаючи про Бога. Але я подумав про пастора Сашу, думаю, він ті роки свого життя, які він мав, він віддав повністю на служіння Христу. Для нього от кожен раз, я не знаю, в нього було стільки оцього такого оптимізму духовного, що ці завжди «Привіт! Привіт! Пастор, привіт! Єсмій, дорогой!» І все. І так, і було проблем багато, і хворів, і труднощі, але це жага до життя. Да? І я думаю, її може присвідчити тільки той, хто якби утримує це життя, і він розуміє. Да? Можливо, напевно, людина, яка десь, яка хворіє, яка знає, що їй відміряно в житті так зовсім небагато, вона починає жити якось по-іншому. Да? Переважно здорова людина, яка так все так більш-менш розміряно, нормально і все в порядку. Мало думає про якісь ті речі, так що там мені лишилося, там скільки там цих мені лишилося там. Але він дійсно жив оцим таким потенціалом віддавання всього себе в служіння, в людей, в Слово Боже, навчання Божого Слова. І це приємно. І радісно було для всіх нас говорити оці добрі і приємні слова і потішати рідних, потішати близьких, його дружину, дітей, родичів, і говорити істину. А так, людина відійшла, і всі ми відійдемо одного дня. А людина є тут, і ми бачимо цей гріб, і всі ми будемо лежати так чи інакше в ньому. Але він за своє життя встиг щось зробити. Він за своє життя має плід. Він пішов до Бога сьогодні не з порожніми руками. Він пішов з цими і ділами, які він зробив для Христа, і з душами, яких він привів до Христа, і з багатьма свідченнями, які він зробив для Христа. І це плід життя. І, звісно, життя без Бога є абсолютна марнота. З цим неможливо не погодитися в Екклезіаста. Все марнота. Немає без Бога, немає ніякого сенсу, немає ніякого змісту. Але тільки з ним життя набирає сенсу, тільки з ним життя набирає змісту і потрібності. Тому що Бог створив людину на свій образ і свою подобу. Бог створив людину і вклав в неї вічність і задум для того, щоб вона жила для нього в певний спосіб. Для того, щоб вона пізнавала свого Творця і виявляла його в цьому світі. І, звісно, хочеться говорити багато приємних слів про пастора Сашу. Він був такою людиною. І нам буде його не вистачати, я думаю, буде не вистачати в багатьох аспектах. І, звісно, його рідним, і церкві в Одесі, і в Черкасах буде не вистачати його більше. Але він є з Христом, він є з ним. Настя Піднебесна, ми як готувалися до цього погребу, вона дістала переклад якоїсь американської статті, вона десь її збирається виставити на Фейсбук. Чи ми вже виставили, так? Ми сиділи, якраз перекладали її. Така цікава річ описує автор цієї статті. Він пише про народження в життя. Він каже життя, і каже, яке ми маємо тут, воно подібне до нашого життя в утробі мами. От людина живе там, і дитина, і там комфортно, вона має тепло, вона має захист, вона має їжу, вона має воду. І тут приходить час її народження. І це народження, воно нагадує смерть, по суті. Тому що дитя кудись летить, на нього все давить, його тисне. Воно мусить пройти через ці всі шляхи, і часом вузькі, і це боляче, болить голова, болять ті суглоби, потім вона робить свій цей перший вдох, і цей вдих йде з біллю, з такими стражданнями. І каже, незрозуміла реакція, але люди, які стоять і чекають її народження, тішаться. Власне, і чим більше їй болісно, чим більше вона кричить,
і плаче, і страждає, тим більше радість всіх людей, і всі більше кричать: о, класно, давай, приходь до нас. Він каже, і таке саме є з нашим переходом в життя вічне. І воно приблизно як в Екклезіаста, і каже, і млинарі зупиняються, і їх стає мало, і ті, хто стереже дім, вже не такі самі, і ноги гнуться, і одне, друге, і третє, і це окей. І ми приймаємо цей стан, тому що ми розуміємо, що Бог готує нас до чогось більшого, до чогось більшого. Життя не закінчується тільки фізичним відходом цього світу. Життя продовжується, і в Ісусі Христі воно є невгашене, воно є вічне, воно є постійне, воно є як ця константа, яка існує постійно і не завершується ніколи. І Христос сказав до розбійника, який був з ним: праворуч ти сьогодні будеш зі мною в раю. Це є ймовірні слова, подумайте, сказав сьогодні. Свідки Єгови кажуть, Христос сказав так: сьогодні, кажу тобі, будеш зі мною в раю. І коли, невідомо коли, сьогодні кажу тобі, але коли ти будеш, це ще не факт, це ще невідомо. І де буде це рай, звісно, що на землі. І можна і так викручувати Біблію, можна і там і багато чого іншого робити. Як сьогодні, насправді, коли думав про свято і покрова в Біблії повністю, від дня того, коли Бог відкривається людині, коли Бог створює Ізраїль, коли Він створює всі народи, і Давид про нього говорить, і Ісая, і багато інших кажуть: ти покров мій. 32-й псалом каже: ти покров мій, ти від утиску будеш мене берегти. Бог є покров, Бог є покров, Він є справжня покрова, Він є той, хто покриває нас, Він покриває наші гріхи, Він покриває наші якісь людські речі, які були зроблені без Нього, Він покриває нас і захищає нас від зла в цьому світі, Він покриває багато речей, які навіть часто ми самі би не хотіли навіть знати про нас самих. Бог закриває своєю присутністю, своїм життям. Він є покров. Він є. Я не хочу говорити і когось критикувати. Більше в час радісного свята автокефалії надання Томасу, де ми радіємо теж з нашими братами за відновлення історичної справедливості. Але, тим не менше, ми розуміємо, що істину Слова Божого викривлювати не треба. Не потрібно то робити. Нащо приписувати комусь, хто не може бути справжнім покровом, в той час, як є істинний покров. Він, Бог. І Екклезіаст говорить нам, він каже в 11 розділі, який є попередній перед тим, 7 вірш 11 розділ: світло солодке, добре очам бачити сонце. Коли б людина жила і довгі роки, хай за всіх їх вона тішиться, хай пам'ятає дні темряви, бо їх буде багато. Усе, що надійде, марнота. Тішся, юначе, своїм молодецтвом, а серце твоє нехай буде веселе за днів молодощів твоїх. І ходити дорогами свого серця і видінням очей своїх, але знай, що за все це Бог впровадить тебе до суду. Тому жени смуток від серця свого і віддаляй зле від тіла свого, бо дитинство і рання життєва зоря – то марнота. Екклезіаст вже такою цікавою, неоднорідною, неодноформатною людиною, який своїм життям вирішив випробувати все. Він випробовував все і досліджував. Не кожному раджу робити такі експерименти над собою, але він досліджував, що є добре, що ні. Звісно, що він прийшов до одного висновку, що життя Бог дає, і воно має бути радісним. А якщо Бог дає тобі життя, і ти сьогодні живий,
і відносно здоровий, і відносно забезпечений, і відносно, в принципі, в тебе десь все добре, жени депресію від себе осінню, жени від себе тяжкі думки, жени від себе якісь оці хмари, тішся сонцю. Він говорить такі прості елементарні речі, які дуже часто можемо ігнорувати. Тішся добрій погоді, тішся тим речам, які, можливо, десь тобі нагнітаються, що буде завтра і як воно буде. Яка різниця, що буде завтра, в певному сенсі, він каже. Думай про те, що сьогодні. Бог дає тобі сьогодні життя. Тішся ним. Радій життям. Вчись радіти життям. Вчись радіти малим речам, доброму спілкуванню, якомусь доброму фільму, доброму слову, добрій книжці, доброму чомусь, що Бог тобі дає. Тішся тим життям, яке Бог тобі дав. Тішся тим, що ти маєш вічне життя в Ісусі Христі. І я думаю, проблема нас як людей і багатьох, і особливо, може, навіть в Україні, заключається в одному. Ми не вміємо радіти простим речам. Ми десь можемо радіти якимось великим, але простим якимось таким от простим речам. Десь воно складно радіти. Але ясно, що я думаю, може, коли в мене було би там щось неймовірне. Але він каже, навчись радіти простим речам. І особливо перед днями темряви, тому що їх буде багато. І навіть до молодих людей він говорить, тішся юначе своїм молодецтвом. Хай серце твоє буде веселе за днів молодощів твоїх. Навіть, він каже, ходи своїми дорогами, дорогами серця, видіннями очей. Але знай, да, він вчить так само мати цей страх Божий, який є потрібний. Тому що очі і видіння, і серце, ці всі речі можуть допровадити до багатьох проблем. Але він каже, жени смуток від серця свого. Віддаляй теж зле від тіла твого. Бо дитинство і рання життєва зоря, то марнота. Тішся, але віддаляй. А май страх Божий. І зодночасно вмій черпати насолоду з того, що Бог тобі дав. Це не легко, десь може навіть проблемно. Звикло люди шукають або такої насолоди, або можливо якогось такого повного аскетизму десь, і уникнення якихось таких всіх радощів життєвих. Але Еклезіаст вчить якраз іншому. Він каже, з одного боку, так, май страх Божий, це прекрасна річ, це добра річ, це абсолютно здорова річ, шанувати і боятися Бога, і шанувати Його присутність, вирізняти Його на всіх своїх стежках, але з іншого боку, мати радість в житті. І радість, до речі, вона лікує людей від багатьох проблем. Написано, що радісне серце, воно приносить теж здорове, як там написано, пам'ятаю, таке життя в тіло, і сумне серце сушить кості. Якщо я знаходжуся постійно в якомусь такому стані глибокої апатії чи депресії, це абсолютно буде впливати на моє тіло. Це 100%, що би я не робив. Якщо я не вмію радіти Богом сьогодні, якщо я не вмію радіти і тішитися тим речам, воно це буде впливати на мене абсолютно. І я не є лікар, вам всі речі може Володя Черкасов розказати, крім мене, як справлятися з тілом, як робити з них. Але я, як проповідник, хочу сказати одну річ. Бог дав нам життя, і ми тішимося ним. І ви, цікаво, кожного разу, коли хтось відходить з цього світу, ми задумуємося більше. І навіть на тих похоронах, де ми були, пастора Саші, я думав, це так цікаво, хто би міг подумати. Да? Ми ще з ним цього літа були разом в Одесі. Разом лежали на пляжі, разом слухали проповіді, ходили на конференції, разом спілкувалися, разом ходили десь в кафе, в ресторан, ще їли з пастором Крісом, розмовляли про якісь
плани, думали на майбутнє, якісь конференції, виїзди. І тут він лежить, і його нема. І плани зійшли, і плани зникли. Я думаю, цікаво, якби я знав тоді, в липні місяці, що в жовтні його вже не стане. Якби це, напевно, змінило наше спілкування, якби це, напевно, змінило десь, може, навіть той час, який ми були там. Це абсолютно би змінило, коли ти знаєш, що його вже не стане за 3-4 місяці, це би змінило. Абсолютно змінило, але ми не знаємо. Ми не знаємо, і через то, через знання не цінуємо, можливо, навіть спілкування, яке ми маємо з кимось. І мучимось, коли це стається, з одного боку. З іншого боку, теж я радий був цим матеріальним благословенням, які люди відгукнулися. Це було приємно. Я знаю, десь бачив цей фандрейзинг для ткачуків і бачив, як люди щедро давали для того, щоб підтримати і Сашу, і підтримати Таню. І від нашої церкви люди давали багато грошей. Це приємно, це неймовірно. У мене є багата церква, в мене є велика церква, але я подумав, це неймовірно. Бог не лишає своїх, і Бог не лишить її. Можемо задавати багато питань, звісно, як тепер буде, як буде з Танею, як будуть діти. І це десь, може, навіть в якійсь мірі є теж і наша відповідальність, щоб доглядати, щоб допомагати, дзвонити, підтримувати, спілкуватись, тому що це є правильно і це є добре. Але навіть на цих похоронах ми пустили шапку для того, щоб зібрати кошти. І люди давали. Ми назбирали повну шапку грошей, і це було приємно. Таня їх поставила біля гробу Саші. І це було так, як виявлення якоїсь доброти людської, навіть і бажання допомогти. І тому ми знаємо одне, що Бог піклується за нас, Бог дбає за нас, Він є наш покров. Давид каже в 32-му псалмі, каже, ти покров мій, ти є мій покров, ти від зла будеш берегти мене, ти огорнеш мене своєю присутністю, ти простреш, як написано, свій плащ наді мною, і зробиш це покриття. І ця захищеність, яку ми маємо в ньому, це місце, як ми часто співаємо навіть в наших піснях, я знайшов для себе сховище, я знайшов таємне місце, я його знайшов, і воно є в Христі. І ця безпечність нашого життя в Ісусі Христі є неймовірна. Тому так, ми розуміємо, ми знаємо, людина є смертна, людина є вразлива, а ми можемо захворіти, ми можемо померти, і це станеться, і ми відійдемо. Але ми знаємо одне, що відходячи, ми відійдемо разом до Христа і маємо життя вічне в ньому. І Він каже, що сьогодні будеш зі мною в раю. Це обітниця для кожного. І Бог забирає через це оце неправильне відчуття і розуміння смерті. І навіть в стражданнях, яке часом може навіть прийти в життя людини, Бог дає сенс. Ми їхали в автобусі, і Саша Павленко нас віз в Смілу. І з нами їхав один хлопчина. І він сів з нами в автобус, такий балакучий. І це теж такий вибір, що десь життя мав тяжке. Але цілу дорогу щось болтав. І ми задали питання. Каже, ти хто? Каже, ти взагалі звідки? Він, о, та я цей теж, я сидів там, сидів, а потім лікувався в больниці. І все, і мене Бог так привів до пастора Саші в палату. І він для мене став як цим дороговказом у житті. Такий цей, як я в суржику цікаво говорив. І він каже, та я теж, я там це, і одне, друге, і третє. Але ми почали з ним молитися, він мені Біблію читав, він мені проповідав. І знаєте, всі ті слова, які він мені так говорив,
Я вибрав, він став для мене таким, як провідником, каже. Я от, каже, лежав з ним постійно, я бачив, як він страждає, я бачив, як він мучився, але я бачив, наскільки Бог є присутній в його житті. Я думав, а, молодець, Саша, слава Богу. Слава Богу. І навіть в стражданні є сенс. І навіть в стражданні є сенс. Я пам'ятаю, коли ми приїжджали, Вітю Розумного провідували, чи дзвонили йому, і це було неймовірно. Він хворів, він довго хворів, і були ці проблеми його життя. Але кожного разу, коли я дзвонив йому, мене таке враження було більше, що він мене збудовував, ніж я його. Він мене підбадьорював більше, ніж я його. І це є правильно. І це є правильно. Так ми можемо страждати, так ми можемо хворіти, так ми можемо мати проблеми. І так ми можемо відійти і відійдемо одного дня. Але це добре мати надію. І Саша знав, куди він йде. Він знав, до кого він йде. Тому навіть в останні хвилини свого життя він привів до Христа сусіда по палаті і настановив його в вірі, настановив його в правді. І цей прийшов в церкву, тримається церкви, як кліщ, кожуха, і каже, вау, каже, я так само гнив і пропадав. Але Бог мене знайшов через, знаєте, такий цікавий випадок в моєму житті. Це неймовірно. В цьому є суть. І на тому я хочу сьогодні закінчити цю проповідь більше як роздумування про те, що сталося і що я пересвідчив. Тіштеся життям, яке Бог вам дає. І життя є коротке. І тіштеся тим речам, які Бог дає вам. Тіштеся тим нагодам, які Бог посилає ваше життя. Бо вони мають зміст, вони мають сенс. Кожна розмова, кожна ситуація має сенс у вічності. І не недооцінюйте сусіда по палаті, хто знає, може Бог привів вас туди саме для того, щоб передати своє життя тій людині і змінити його життя теж, і вічність назавжди. Амінь. Ми дякуємо тобі, Боже, за те, що ми в дійсності мали спілкування, земне спілкування з братом Олександром Ткачуком. Дякуємо тобі за те, що він був в цьому світі. І дякуємо тобі за цей плід, який він приніс. І певно його життя буде приносити ще ці плоди далі, як хвилі морські, як ці імпульси, які продовжуються навіть коли фізичне тіло зникає, Господь. Але молимось за його сім'ю теж, молимось за його дружину. І за дітей, яких він залишив в цьому світі, щоб ти покрив їх сьогодні, в цей день, Боже, коли ми роздумуємо над твоїм покровом, і ми хочемо сказати твоїм покровом, тим покровом, яким є ти, Господь, стань покровом більше для цієї сім'ї, і нехай вона не відчуває нічого, тому що ти є батько для сиріт і чоловік для вдів. Господь, твоє ім'я, ми просимо тебе, Господь, і теж навчи нас, Боже, тішитися цим життям, розуміючи його короткість і його нетривалість і марнотність в великому сенсі, щоб ми не проводили наше життя в марноті і в суєті, в егоїзмі, як пасторома читав в тих всіх пороках людських, які тільки можуть бути, але проводили життя в Дусі Святому, в правді, в істині, в Ісусі Христі, в любові до Слова, в любові до Церкви, до один до одного. Дякуємо тобі, Боже. І дякуємо тобі за те, що ми маємо цю певність спасіння Твого, що би не сталося, Ти є наш покров і Ти є наш Спаситель. Ти той, хто прийме нас завжди. І дякуємо тобі за це місце, яке ти приготував для кожного, хто вірує в тебе. В ім'я Ісуса Христа. Дякуємо тобі. Славимо тебе. Амінь.